Зараз я прошу вашої уваги. Зникла людина. Уже понад місяць рідні розшукують 79-річного дідуся, який зник у місті Фастівщина, Київщині. 13 жовтня чоловік вийшов з квартири та пішов у невідомому напрямку. Відтоді немає жодної інформації про його можливе місце перебування. У зниклого можливі проблеми з пам'яттю, каже його зять. Звати дідуся Анатолій Коломієць. При собі він мав записку з телефоном доньки та пенсійне посвідчення. Вдягнений був синя куртка, коричневий картуз, світло-сірий піджак, темні брюки, темні ботинки. Можливо, його потягнуло на Вінницьку область, звідки він родом. Це Калинівка, поселок городського типу. Родичі просять усіх небайдужих уважно поглянути на фото, яке ви зараз бачите на екрані. Якщо протягом останнього місяця ви бачили цього чоловіка, будь ласка, повідомте про це поліцію.